Знову вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я планую доставити таблички для рослин, що залишились. І також покажу вам свій газон, який був посіяний 20 днів назад. Це маленька туя Даніка. Я посадила її 2 роки тому. Ось вона потроху росте. Взагалі у мене з туями не дуже добре складається, декілька вже пропало. Тому радію, що з цією наче все добре. І видно молоді прирости. Ось моя клумба з гортензіями. Тут бачите, що крупнолистові все ще закриті, але вже сьогодні їх відкрию. Це гортензія Фрейс Мельба, посаджена рік назад. Це волотиста гортензія, висотою може бути до 2 метрів з рожевими суцвіттями. Вона ще не квітла минулого року, а цього року побачимо. На цій клумбі збирається квітнути ломикамінь тіньовий варієгата. Посадила його восени, і мені дуже подобається, який він яскравий і як швидко наростає. А цей зелений килимочок – очиток їдкий. Рік назад висаджений з горщика П9. І вже маю 2 ось таких великих кущика. І декілька ще маленьких розсадила по двору. До речі, і він, і очиток залишались зеленими навіть взимку. Це брунера великолистова. Вона непогано наросла, але наче й не збирається квітнути. Хоча я бачила, що вже квітне в деяких садочках. Якщо хтось знає, підкажіть, в чому може бути проблема. Осока волосовидна. Місяць назад мені здавалось, що з нею все добре, і я думала, що вона почне якось наростати. Але зараз бачу, що з нею не відбулось взагалі ніяких змін. Я вже подумала, що вона не прижилась, але нещодавно була в одному розсаднику і бачила у них осоки в такому ж стані. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо знаєте, яка вона повинна бути зараз. Тут я хочу відмітити молодила. Ось ці червоні дуже подобаються і швидко наростають. Але я підготувала табличку тільки для більш повільних. Це молодило сизе. Це чебрець повзучий. Посадила його восени. І ось він зараз як гарно виглядає. Це котовник. Посадила його позаминулої осени. І мені здається, рік назад він вже був набагато більше і збирався вже квітнути. Можливо, це холод на нього так вплинув. Сподіваюсь, ще побачу його квітування таке ж прекрасне, як і минулого року. Далі у мене йдуть 2 Вероніки, які чудово квітли минулого року. Це Вероніка довголиста Івлайн. І наступна Вероніка довголиста Вайт. Мені здається, вони зараз непогано виглядають. Ось тут я хотіла поставити таблички для Перовські і злакових. Але бачу, що їх майже не видно за бур'яном. Тому ось так зробила рукою. І так вже набагато краще. Я використала тут мульчу з подрібнених гілок. Подивимось, як швидко з'являться нові бур'яни. А це ось і є сама Перовськія. Перовськія лебедолиста. Посаджена минулого року. Вже трішки вона квітла в мене. А це в мене вже тут гібіскуси на старті. Ось випустять листочки. Обидва були посаджені рік назад і вже гарно квітли і непогано наросли. Але табличка є тільки для одного з них.
Це гібіскус сирійський White Chiffon. Це вейгела квітуча. Посадила її минулої весни. І тоді вона не заквітла ще, а трішки заквітла восени. І зараз теж думаю, що вона заквітне. Поруч тут піраканта червона. Теж посаджена рік назад, але ще ні квіточок, ні ягідок її не бачила. Дуже цікаво буде на них подивитись. Просто не змогла пройти повз ці тюльпани. З усіх, що в мене є, вони мені подобаються найбільше. Підписала тут їх сорти. Можливо, наступного року замовлю ще такі. Далі йдемо прямо до новенької Вероніки Atomic Pink White. Так як попередні Вероніки виявились безпроблемними рослинками і радували мене все літо, замовила ще одну, тільки інший сорт. Проходимо далі повз відцвілі тюльпани і бачимо шавлію дібровну Карадонна. Я посадила її також восени. Попередні шавлії мені дуже сподобались, і тому захотілося спробувати і цей сорт. Повертаємось до ділянки зі злаковими. Тут у мене ростуть міскантуси, ось цей і наступний. Це, здається, зебрінуси. Але я не впевнена, але дуже схожі. Ось це просо. Сорт не знаю, купувала на базарі, але точно бачу, що це просо. І ось це міскантус китайський. Red Chief. Всі вони ростуть вже другий рік, поки що ростуть досить стримано, не розповзаються і акуратно займають свої місця. Ще хотіла швиденько показати свою розсаду. Щоранку виношу її на вулицю, а ввечері заношу назад. Найближчим часом планую велику пересадку. Обов'язково покажу це в наступному відео. І нарешті, що ж із моїм газоном на 20-й день після посіву? Принаймні вже звідси видно щось зелене. Але спочатку покажу, як зійшла суміш квітів. Вже видно багато різних сходів. Можливо, серед них є і бур'ян. Зараз це важко визначити, але видно, що і квіти теж є. Подивіться, в якому стані зараз минулорічний газон. Мені здається, він став іще щільніший і зеленіший. А ось і конюшина, яку я сіяла зблизька. Мені трохи пощастило, що в ці дні було багато дощів, тому майже не довелось поливати. Але водночас було досить холодно, і все росте повільніше. Сподіваюсь, з потеплінням усе піде швидше в ріст, і вже в наступному відео я зможу показати вам справжній газон. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві рослини і облаштування двору. До зустрічі в наступних відео!